Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про ситуацію з пересортом імпортного товару. З чого починати вирішувати цю проблему? Власне, пересорт означає, що якогось товару, який ви замовляли, приїхало з-за кордону менше, а якогось іншого товару приїхало трішки більше. І, можливо, навіть пересорт не є рівноцінним, тобто ви очікували 10 позицій, з них 5 одного виду, 5 другого, але приїхало, наприклад, 6 одного виду і, я знаю, там, 3 другого. Тобто у вас не тільки пересорт, а ще й недостача. Будь-які складські проблеми, тобто будь-які недостовірні дані щодо фактичного постачання товару порівняно з документами, ви починаєте з фіксації на складі. Ви робите акт інвентаризації, прикладаєте, приїжджає комісія, ви фіксуєте, робите фото, відео, доводите, що дійсно при відкритті контейнеру, чи при відкритті палет, чи розпаковці вашого замовлення дійсно мала місце недостача чи пересорт. А друге, що ви робите, це ви, звісно, повідомляєте про це постачальника, тому що якщо упаковка не порушена і це не була якась крадіжка, наприклад, під час перевезення, то мова йде про помилки на складі постачальника. І питання це вирішується сумісно із постачальником. А можливо, вам у наступних замовленнях він вам або відшкодує вартість, або знизить ціну, або покладе додатково якісь позиції, що так само може створити проблему, тому що до постачання тих товарів, яких не вистачило, буде знову вкладатися митом і ПДВ. Отже, перш за все, перерахунок цього товару, фіксація, потім переговори з нерезидентом і вирішення цього питання. Щодо документального оформлення, те, що вже було розмитнено, на жаль, ви вже не відкоригуєте, хіба що ви помітили цей пересорт безпосередньо у пункті розмитнення і встигли замінити митну декларацію, тоді вам вдалося, можна сказати, розмитнити товари правильно, а не так, як вони їхали по документах. Але на практиці експертний висновок, наприклад, з представником торгової палати, торгово-промислової палати, вже не можна скласти, якщо товар ви розвантажили на власному складі. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.